риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. Біля хати Івана Миколайчука виконують пісню з фільму «Пропала грамота». На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай. Дякую, батьку. Оператор Віталій Зимовець пліч-опліч працював над культовою кінострічкою з Іваном Миколайчуком. Він і досі пам'ятає, як усе було легко та й з гумором. Працювати було з ним легко, бо у нас весь час, крім цієї розкадровки, була імпровізація. Режисерів багато, і з багатьма режисерами знімаєш, а з особистістю, як з людиною, якою сходишся, з якою спілкуєшся, задоволюєшся в будь-який час суток, і не тільки на зйомочному майданчику, це, звісно, Іван. Сотні людей щороку з'їжджаються на етнофестиваль на гостини до Івана. До музею садиби Миколайчука прибули кіномитці з Києва, рідні та односельці. Об'єднує усіх поетичне кіно Миколайчука. Колеги розповідають, Іван не грав, а жив у кадрі, фанатично любив рідні Карпати і передавав це на екрані. Принаймні, вже не перший рік я приїхав сюди. Івана день народження Миколайчука в цей день. Ну, а це особливий дуже актор для українського кінематографа, взагалі особливо така іконічна постать. Все, що з ним пов'язано, усе б ми хотіли побачити, почути. Ну, його фільми, його творчість, це просто щось те. Та на фестивалі не просто згадують про геніального актора. Його ім'я досі надихає на нові проекти. Назар Яносенко зняв короткометражний документальний фільм про Івана Миколайчука, якому не дали реалізувати себе. Йому перешкоджали знімати, не давали знімати і не давали зніматися. Дуже багато його ідей не було реалізованих, і тому назва «Незнятий фільм» – це про його життя. Дуже в Радянському Союзі була така думка, що якщо це українець, то він обов'язково повинен бути якимось таким незграбним, якимось таким неотесаним жлобом. А тут прийшов буковинець Іван Миколайчук, який показав це все мистецьки, показав Україну, її почуття, і гори, краєвиди, свій рідний край. І керівництво сказали, все, хватить нам ваших Карпат. І подальші його сценарії просто ставили на них крапку і хрест великий. Втілити нереалізований проект митця має намір кінооператор Юрій Гармаш. Він вже написав сценарій фільму «Тисяча снопів вітру» за розповідями Миколайчука. Це певні новели і життя, які взагалі можуть змалювати не тільки побут, це на другому плані, а дух українського народу, дух буковинця, дух чортериця, чернівчанина і так далі. Наскільки Іван яскраво і образно, і візуально все це розповідав, що пройшло більше 30 років, і в мене залишилося все в мізку. І якось серед ночі, о другій ночі, я проснувся і зрозумів, як написати першу фразу і як написати. І я практично до 6 ранку написав. Юрій Гармаш вважає, поява фільму, який не вдалося відзняти Іванові Миколайчуку, стане кращим пам'ятником і згадкою про актора та режисера з Буковини, який був до нестями закоханий у гори та край, де народився. Майя Гуменна, Максим Кузьменко, інформаційне агентство АС.